Добрий день, шановні глядачі. Звати мене Віктор Вацяк, представляю команду Self-Service. Щодо коментарів на сьогоднішню гру, хотів би сказати слідуюче, що в принципі команда зіграла непогано. Були багато невикористаних моментів, надіюсь, що на майбутнє ми це врахуємо на наших тренуваннях. Але ми грали так, як нам давав суперник, тому буду вчитись на своїх помилках на слабших командах. От, і надіюся, що таке не повториться, і думаю, що на призи ми, напевно, не гарантуємо, але показати хорошу ігру ми, в принципі, можемо. Ваша команда вже в оптимальній формі знаходиться? Ні, поки ще не в оптимальній формі, тому що багато ключових ігроків немає на сьогодні. Тому, ще раз повторюсь, показали не ту ігру, яку хотіли, але, в принципі, команда задачу виконала.